Дякую, любий. Це так мило з твого боку. Як тобі тут? Душно, так? Так, душно. Що? Ти ніби замислився? Ні, все круто. Та ну, я ж бачу. Ну, не мовчи, що сталося? Ну, просто... Ти, як ти сказала, дякую, люби. Ти ніби вирішила за нас обох, що плачу я. Так, просто спостереження. Помітив та й годі. Ну, можемо розділити, якщо ти хочеш? Ні. Я зараз візьму калькулятор і ми... Не потрібно. А скільки келихів вина ти випив? Здається, на три більше. Я не про це хотів тобі сказати. Ну, чому ж? Це буде чесно. Слухай, ти не пам'ятаєш, як вчора ввечері я сказала, що завтра ти заплатиш за вечерю? Ми поїли, і ти сказала, дякую, завтра вечеря на мені. Так, але ти вся в рахунок. І я подумала, що ти розрахуєшся, і сказала дякую. Так, але він так довго лежав, то тому я... А, так, я не побачила. Не побачила? Я, ну так, не побачила. Ну, не побачила чи не помітила, ну ми так добре проводили час. Він так довго лежав тут, і ти його не побачила. Ні, не побачила, Карле. Офіціант підійшов до нас, поклав рахунок просто тут посередині стола, і ти якимось чином його не побачила. Я серйозно тебе питаю, бо... Ого! Що, ого? Що, ти сядь, будь ласка, я прошу. Я просто не розумію, що я роблю не так? Це, ти серйозно? Та ти влаштував скандал через гроші. Господи, справа зовсім не в цьому. Ні, справа саме в цьому. Та не було такого. Чому ти такий схиблений на грошах? Хто схиблено? Я не схиблений на грошах. Ясно. Ну нащо ти робиш це, скажи мені? Ну зараз вже немає сенсу, ну це просто безголово. Я ж так роблю. Я прошу тебе, не потрібно, давай я заплачу. Ні, Карл. Ну будь ласка, я тебе прошу, дай, я... Віддай. Вибачте. Вас все влаштовує? Так, дякую. Дякую. Тепер мені сором. Чому? Я ж заробляю більше. Перепрошую, але ваша картка не проходить. Можливо, у вас є інша? А ви можете спробувати ще раз? Я вже двічі пробувала. Тому... Значить, ти робиш це? Вибачте, але це не... У нас не... так не прийнято. Дай я заплачу, будь ласка. Зачекай секунду. Я заплачу. Почекай. Я сказав тобі, що заплачу. Почекай. Хоча цього все одно не вистачить. Вас приймають такі картки? Так, звичайно. Будь ласка, візьміть.